Ось карта України. Несучасна. Їй понад 400 років. Ліси, річки, міста – все на місці, все впізнаване. А тепер подивіться сюди. Ось тут, між Бугом, Збручем і Случчю, величезне озеро, 130 кілометрів завдовжки. Його малювали Меркатор і Ортеліус. З нього, якщо вірити картам, витікали 4 ріки. Такого озера ніколи не існувало. Воно називалося Амадока. І це не була дрібна помилка на одній кривій мапі. Амадока стоїть на десятках карт, і не в якихось аматорських. Її малювали найкращі картографи Європи свого часу. Себастьян Мюнстер, Якопо Гастальді, Каспар Вопель, Вацлав Гродзецький, Абрагам Ортеліус, Герард Меркатор, той самий, чиєю проєкцією ми користуємось досі. Усі вони поставили посеред України водойму, якої там не було. І ось цифра, від якої стає трохи моторошно. Уперше озеро згадано в античному тексті II століття, а остаточно довели, що його не існує, лише у XVIII. 1600 років. 1500 років люди дивилися на карту, бачили величезне синє озеро в самому серці нашої землі і жодного разу не поїхали перевірити. Хоча перевірити було нескладно. Це не Індія і не Америка, туди можна дійти пішки. Причому справа не обмежилася самим озером. Разом із ним на карти потрапили Амадоцькі гори, народ Амадоки і навіть місто Амадока. Ціла країна, якої не було. Гори в рівнинному краї, місто, яке ніхто ніколи не бачив, і народ, від якого не лишилося жодної кістки. Подекуди озеро підписували інакше – Амадока Палус, тобто вже не озеро, а болото. Ніби картографи самі відчували, що з водоймою щось не так, але прибрати її з карти не наважувалися. Отже, головне питання цього фільму навіть не в тому, чи було озеро. З цим наука розібралася. Питання інше, і воно значно цікавіше. Як водойма завдовжки 130 кілометрів тримається на картах 1600 років, якщо її немає? Відповідь виявиться неочікуваною. Озеро намалювали не через те, що хтось його бачив, і не через те, що хтось збрехав. Його намалювали тому, що інакше карта не сходилася. А почалося все з одного речення. Його написав грек, який стояв у гирлі цієї ріки, але ніколи не піднімався до її витоку. 5 століття до нашої ери. Геродот пише історію. Книгу, з якої, власне, і починається європейська історія як наука. 4 книга присвячена Скіфії, і там є розділ, де Геродот методично перелічує великі ріки нашого краю. Істр, Борисфен, Гіпаніс. Гіпаніс – це Південний Буг, і ось що він про нього пише. Цитую майже дослівно. 3 ріка – Гіпаніс. Вона тече зі Скіфії і витікає з великого озера, навколо якого пасуться дикі білі коні. Це озеро справедливо звуть матір'ю Гіпанісу. Ось воно, одне речення. Саме звідси все й почалося. Але прочитайте його ще раз. І зверніть увагу на 2 речі, які легко проскочити. Перше. Геродот ніде не каже, що бачив це озеро сам. Він каже, воно є. Його звуть матір'ю ріки. Це переказ. Він записує те, що йому розповіли. І ми навіть знаємо, де він це почув. Геродот майже напевно бував в Ольвії, грецькому місті, просто в гирлі Гіпанісу. Тобто він стояв біля кінця цієї ріки і записував із чужих слів, що діється за 1000 стадій угору за течією. Друге, і значно цікавіше. Далі в тому самому уривку йде текст, який на вигадку геть не схожий. Геродот пише, що 5 днів дороги вода в Гіпанісі прісна й мілка, а потім ще 4 дні до моря вона стає гіркою, бо в ріку впадає джерело, таке гірке,
що попри малий обсяг псує воду однієї з найбільших рік світу. Він навіть називає це місце скіфською «Ексампей», грецькою «священні шляхи». І уточнює, що воно лежить на межі між скіфами-орачами і алазонами. Відчуваєте різницю? Це не казка про край світу. Це звіт. З відстанями в днях, з місцевою назвою, з перекладом цієї назви, з прив'язкою до кордону між двома народами. І саме тому Геродоту повірили. Бо той, хто дає такі подробиці, зазвичай знає, про що говорить. А ще в тому ж уривку є деталь, яку ми притримаємо до кінця фільму. Ті самі дикі білі коні навколо озера. Запам'ятайте їх. Вони єдині в цій історії виявляться справжніми. Минає 600 років, друге століття нашої ери. Олександрія Єгипетська – на той час головний науковий центр світу. Тут працює Клавдій Птолемей – астроном, математик, географ. Він робить річ, яка на той момент не має аналогів. Птолемей вирішує описати весь відомий світ у координатах. Не малюнком, не переказом, цифрами. Він бере 8000 географічних назв – міста, гори, гирла річок, миси – і кожній присвоює довготу й широту. Виходить праця під назвою «Географія». По суті, база даних усієї ойкумени. Це геніально. І це працює досі. Сама ідея сітки координат, якою ми користуємось у телефонах, тягнеться звідти. А тепер про те, чому саме це стало фатальним. У розділі про європейську Сарматію, тобто про наші землі, Птолемей зазначає координати для озера Амадока. І не лише для нього. Там само з'являються Амадоцькі гори, народ Амадоків та місто Амадока. Звідки він це взяв? Птолемей у Сарматії ніколи не був. Він сидів в Олександрії і зводив докупи чужі свідчення, купецькі маршрути, звіти мореплавців, старі книги. Серед цих книг був і Геродот. Тобто те, що для Геродота було переказом, кажуть, є велике озеро, у Птолемея стало рядком у таблиці з точними числами. І ось у чому пастка. Переказ можна поставити під сумнів. До переказу сама мова додає обережність. Кажуть, начебто, розповідають. А от координати сумніву не піддаються. Число не виглядає як думка. Число виглядає як вимір. Птолемей нічого не вигадував і нікого не обманював. Він чесно опрацював джерела, які мав. Але в його таблиці зникла різниця між тим, що виміряли, і тим, що переказали. До того ж, із самими числами теж було не все гаразд. Сучасні дослідження показали, що Птолемей системно розтягував довготи. Чим далі від Середземного моря, тим сильніше поїхали його координати. Помилка не випадкова, вона накопичувалась. Тобто навіть якби за назвою Амадока стояло щось справжнє, поставили б його все одно не туди. І далі ця таблиця пролежить 1200 років, майже забута. А потім її знайдуть і почнуть будувати по ній карти. Тепер до головного. Чому озеро взагалі опинилося на карті? Подивіться на цю ділянку сучасної мапи. Верхів'я Поділля і Волині, район між Бугом і Случчю. Звідси починаються одразу 4 великі ріки – Горинь, Случ, Південний Буг, Збруч. 4 ріки з одного невеликого клаптя землі, і всі течуть у різні боки. А тепер правило, яке діяло в європейській картографії від античності і до 17 століття. Воно звучить так. Ріка може починатися або в горах, або з великого озера. Третього не дано. Логіка за цим була цілком розумна. Ріка несе воду. Вода мусить звідкись братися. Отже, або з гір, де тане сніг, або з великої водойми, де вона накопичилася.
Тепер складіть усе докупи. 4 великі ріки з одного місця. Гір там немає, це рівнина. А правило вимагає джерело, значить, там мусить бути озеро. І його намалювали. До речі, якщо вам цікаво розбирати такі речі разом із нами, вподобайка під відео дуже допомагає каналу. І якщо ви ще не підписані, саме час. Попереду в нас іще багато таких історій. А зараз напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь і котра у вас зараз година. Зверніть увагу, що тут сталося. Ніхто нікого не ошукував. Картограф 16 століття мав перед собою дві речі. Координати Птолемея, де стоїть слово «озеро», і правило свого ремесла, яке каже «4 ріки без гір означають озеро». Обидва джерела сходяться, усе логічно, малюємо. Насправді ж вода береться зовсім не так. Ріки в тих краях живляться підземними водами й болотами, розсіяною вологою, яка проступає з ґрунту на великій площі. Ніякої єдиної чаші там немає і ніколи не було. Але щоб це зрозуміти, треба знати гідрологію, а гідрології, як науки, тоді ще не існувало. Тож правило спрацювало саме так, як його й задумували, і дало результат, якого ніхто не хотів. Карта не збрехала, карта просто зробила висновок з того, що на ній уже було. 1295 рік. Константинополь. Візантійський чернець на ім'я Максим Планут знаходить рукопис. Це географія Птолемея. Та сама таблиця з 8000 координат, що пролежала майже без діла понад 1000 років. І тут з'ясовується річ, про яку зазвичай не згадують, а вона в цій історії ключова. У рукописі не було жодної карти. Птолемей карт не залишив. Він залишив числа, довготи, широти, назви і все. Тобто до 13 століття Амадока існувала лише як рядок у таблиці. Побачити її було неможливо. Її можна було тільки прочитати. І ось Планут робить те, що зробила б на його місці будь-яка розумна людина. Він бере координати і малює за ними карти сам. 26 карт областей і 1 карта всього світу. 8 карта Європи – це наші землі, європейська Сарматія. І саме на ній Амадока вперше стає зображенням, синім овалом на пергаменті. Зупиніться на секунду і уявіть цю картину повністю. Чернець у Константинополі, який ніколи в житті не бачив Поділля, малює там озеро. За таблицею, яку склали в Олександрії, з переказу, записаного в Ольвії. Через 1800 років після того, як цей переказ хтось комусь розповів. Жодної ланки в цьому ланцюгу не можна назвати брехнею. І при цьому на виході водойма, якої не існує. Далі все пішло швидко. У 1397-му Мануїл Хрисолор привозить грецький рукопис до Флоренції. Через 10 років його перекладають латиною. І географія входить у західну науку. А в 1475-му її вперше друкують. Щоправда, ще без карт. Карти з'являються за 2 роки, у Болонському виданні 1477-го. І ось тут відбувається головне. Доти кожна карта була рукописною, окремою річчю, яку хтось переписав від руки. Тепер це друк. Сотні однакових відбитків з однієї мідної дошки, однакових до останньої лінії. Амадока перестала бути чиїмось малюнком. Вона стала стандартом. 16 століття – золота доба європейської картографії. Відкрито Америку, кораблі ходять до Індії, карти раптом стають товаром, за який платять великі гроші, і найкращі уми Європи беруться їх створювати. Але тут треба чесно сказати, як саме тоді створювали карти. Ніхто не виїжджав у поле міряти все з нуля.
Це коштувало б статків і зайняло б десятиліття. Робили інакше. Брали найкращу з наявних карт, а далі вносили в неї виправлення з нових звітів, з листів купців, з розповідей мандрівників. Тобто нова карта – це завжди стара карта плюс правки. І Амадока йде цим ланцюгом далі. Себастьян Мюнстер вставляє її у свою «Космографію», книгу, яку в XVI столітті читала вся Європа. Якопо Гастальді ставить її на карту Польщі 1562 року. Каспар Вопель – на карту Європи 66-го. Вацлав Гродзецький – на свою карту 73-го. А в 1570-му Абрагам Ортеліус видає «Театр земного кола» – перший в історії атлас сучасного типу. Амадока є й там. Далі Меркатор. 1595 рік. Той самий Меркатор, чия проєкція досі лежить в основі кожної карти у вашому телефоні. Озеро на місці. І ось тепер найтонше місце в усій цій історії. З кожним новим виданням карти ставали кращими, точнішими. Міста ставали на свої справжні місця. Русла річок випрямлялися, кордони уточнювалися. Європа на папері рік за роком дедалі більше нагадувала саму себе. А озера це не стосувалося. Воно просто переїжджало з карти на карту незмінним. І тут виникає ефект, від якого стає трохи моторошно. Чим точнішою ставала карта навколо Амадоки, тим переконливішою ставала сама Амадока. Бо тепер вона лежала не серед приблизних плям, а серед перевірених міст і справжніх річок, у правильному оточенні, з правильними сусідами. Помилка не просто вижила серед точності, вона стала виглядати достовірніше саме завдяки їй. Тут варто зупинитися і подивитися, чим саме Амадока стала до кінця XVI століття. Бо вона не просто копіювалася. Вона росла. Розміри на ренесансних картах близько 130 кілометрів завдовжки і до 30 завширшки. Для порівняння, це майже як Женевське озеро помножене на 2. Найбільша прісна водойма Європи на схід від Альп. З неї виходять 4 ріки, поруч стоїть місто Амадока, далі Амадоцькі гори. Тут же живе народ Амадоки, ціла країна. Гори, озеро, столиця, народ. А тепер зверніть увагу на те, чого на цих картах немає. Навколо найбільшої прісної водойми Східної Європи не позначено жодного порту, жодної переправи, жодного рибальського селища. Дороги до неї не ведуть, вони проходять повз. Подумайте, наскільки це дивно. Велика вода – це завжди люди. Човни, риба, переправи, млини, торгівля, суперечки за береги. Так було скрізь і завжди. А тут 130 кілометрів води, і біля неї порожньо. І тепер найцікавіше. Якщо покласти ці карти поруч, а ми це зараз і зробимо, видно річ, яку неможливо не помітити. Озеро на них різне. У Мюнстера воно однієї форми, у Гастальді – іншої. У Гродзецького берегова лінія знову не така. Десь воно витягнуте, десь округле, десь із затокою на півдні. Зупиніться на цьому. Якби картографи копіювали вимір, форма б збігалася. Вимір або є, або його немає, і в нього одна форма. А вони копіювали не вимір, вони копіювали ідею. Кожен домальовував береги на власний смак, бо жоден із них не знав, як воно виглядає насправді. Є й другий слід, ще виразніший. На частині карт воно підписане як Амадока Лакус, тобто озеро, а на частині Амадока Палус, тобто болото. Це різні речі.
Озеро і болото сплутати неможливо, якщо ти їх бачив. Виходить, самі картографи між собою так і не домовилися, що саме вони малюють. Одні вважали, що там вода, інші, що трясовина, і кожен ставив свій підпис. І ще одна дрібниця, яка багато пояснює. Разом із озером мандрували й Амадоцькі гори. Ті самі гори, яких на Поділлі немає й ніколи не було. Там височина, м'яка й полога, без жодного хребта. Гори теж малювали. Штрихом, як тоді позначали підвищення. Століття за століттям, поруч із озером. Тобто картографи копіювали не одну помилку, а цілий комплект. І комплект тримався разом. Озеро вимагало гір, гори підтверджували озеро. Кожна частина цієї конструкції спиралася на сусідню, і жодна не спиралася на землю. Але прибрати цю пляму з карти не наважився ніхто. Тому що прибрати означало б сказати «Птолемей помилився». А сперечатися з Птолемеєм у XVI столітті було приблизно так само, як сьогодні заявити, що таблиця Менділеєва вигадана. Простіше було намалювати береги на свій смак і поїхати далі. Отже, хто перший наважився? Відповідь несподівана. Озеро прибрали не ті, хто найкраще знав Птолемея. Його прибрали ті, хто найкраще знав місцевість. 1613 рік. В Амстердамі виходить велика карта Великого князівства Литовського. Її склав Томаш Маковський, людина, яка працювала на Радзивілів і жила тут, на цих землях. А Мадоки на ній немає. Приблизно тоді ж її перестає малювати родина Блау, найпотужніший картографічний дім Європи того часу. Що спільного в цих двох випадках? Ані Маковський, ані Блау не сперечалися з Птолемеєм. Вони просто працювали з іншим матеріалом, з описами тутешніх земель, зі свідченнями людей, які там жили, зі справжніми обмірами. І в цьому матеріалі озера не було. Не було, то й не намалювали. А далі приходить людина, яка робить це вже цілком системно. Гійом Левасер де Боплан. Французький військовий інженер на польській службі. З 30-х років 17 століття він майже 20 років працює в Україні, будує фортеці, а заразом об'їжджає і вимірює край. Не за книжками, з інструментами, верхи, на місці. Його карти України стануть найдетальнішими за все 17 століття. І ось тут доречно згадати ще одну історію з тієї ж книги Геродота. Бо Геродот писав не тільки про озеро. Він описав у наших краях величезне дерев'яне місто – Гелон. Століттями це вважали такою самою байкою, як і Амадоку. А потім його знайшли. Більське городище на Полтавщині. Найбільше укріплене місто давньої Європи. Ми зняли про нього окремий фільм. Посилання на нього з'явиться просто зараз. Подивіться після цього. Та сама книга, той самий автор, а результати зовсім різні. Одне свідчення виявилося вигадкою, друге – правдою. І відрізнити їх наперед, читаючи текст, було неможливо. Різницю показала тільки лопата і виміряний берег. Остаточну крапку поставили у XVIII столітті, коли землі вже були описані як слід, і сперечатися стало ні про що. Але зверніть увагу, як саме це сталося. Ніхто не спростував Амадоку логікою. Ніхто не знайшов помилку в координатах. Її просто перестали малювати ті, хто туди доїхав. Тепер найчесніша частина фільму. Ми весь час казали, озера не було. І це правда щодо озера тих розмірів, які малювали на картах. Тут наука визначилася. Ростислав Сосса, один із провідних дослідників історії української картографії, формулює прямо. Доведено, що такого озера не існувало. Але питання, чи стояло за назвою хоч щось, лишається відкритим. І позиції там різні, аж до протилежних. Версія перша, найжорсткіша. Ярослав Дашкевич,
історик, з яким у цих питаннях сперечалися нечасто, вважав Амадоку прямою вигадкою. Ніякого озера не було ніколи, ні великого, ні малого. Є текст, є помилка, є 1600 років копіювання. Версія друга, м'якша. Озеро було, але зникло. Пересохло, перетворилося на болота, розпалося на дрібні водойми. І на користь цієї версії працює деталь, яку ми вже бачили. На частині карт стоїть підпис «Амадока Палус», тобто саме болото. Ніби картографи фіксували процес. Версія третя. Ольга Пламеницька пов'язує його з тим, що в давнину рівень води в притоках Дністра був відчутно вищим за нинішній. Тобто води в краї справді було більше, просто не в одній чаші, а розлитої по низинах. Жодна з цих версій не доведена. І це нормально. Так виглядає наука, коли доказів бракує. А тепер деталь, яка робить усю історію по-справжньому складною. Пам'ятаєте, що Геродот писав далі, в тому самому уривку? Про гірке джерело, яке псує воду Гіпанісу, про Ексампей, священні шляхи на межі двох народів. Оце не вигадка. Мінералізовані джерела в басейні Південного Бугу справді існують. І дослідники давно шукають, яке саме з них Геродот мав на увазі. Єдиної відповіді немає, але сама річ реальна. Тобто в одному й тому ж абзаці одного й того ж автора стоять поруч правда і хиба. Гірка вода – правда. Озеро – хиба. І читаючи текст, відрізнити їх неможливо. Написано однаково впевнено. Ось чому це важливо не лише для картографії. Джерело може бути надійним у 9 пунктах із 10 і хибним у 10. Причому саме там, де ти не подумав перевірити. І тут варто сказати те, що ставить усю нашу історію в правильні рамки. Амадока – не унікальний випадок. Це навіть не рідкість. У картографії є ціла категорія таких об'єктів. Їх називають привидами. Острови, гори, ріки й озера, які десятиліттями й століттями стояли на картах, і яких не існувало. Механізм щоразу той самий. Хтось один щось повідомив. Це нанесли. Наступний картограф скопіював, бо не мав підстав не довіряти. Далі скопіювали з нього, і в якийсь момент джерелом стала вже не та перша розповідь, а сама карта. Помилка перестає залежати від того, хто її зробив. Вона починає жити самостійно. І якщо вам здається, що це проблема давніх часів, коли не було ані супутників, ані приладів, ось історія, яка сталася вже за нашого життя. У Тихому океані біля Нової Каледонії на картах був острів. Його називали Сенді. Він з'явився на морських картах ще наприкінці 19 століття і спокійно там стояв. У 1974-му французькі гідрографи прибрали його зі своїх карт. Тобто фахівці вже тоді знали, що з островом щось не так. А він лишився. У базах даних, у цифрових картах, у Google Maps чорною плямою посеред Синього океану. І так тривало ще майже 40 років. У листопаді 2012-го туди дійшло австралійське дослідницьке судно. Просто пройшло тим місцем і поміряло глибину. Під ними було понад 1300 метрів чистої води. Жодного острова. Жодної мілини. Після цього Сенді прибрали із Google, із баз National Geographic. Тепер порахуйте, що ми щойно почули. 21 століття. Супутники, ехолоти, позиціонування з точністю до метра. І острів, якого немає, спокійно висить на карті світу до 2012 року. Бо його ніхто не перевіряв, доки туди випадково не заплив корабель. Отже, річ не в неудстві середньовіччя. Механізм не змінився взагалі.
Ми й досі довіряємо попередній карті більше, ніж власним очам. Просто тому, що поїхати і подивитися завжди дорожче, ніж скопіювати. А тепер повернімося на самий початок. До того речення Геродота, яке ми просили запам'ятати. Він написав не тільки про озеро. Він написав, що навколо нього пасуться дикі білі коні. Озеро виявилося хибою. А коні? Коні були. У степах від Дунаю до Волги жив дикий кінь. Його називали Тарпаном. Не здичавілий свійський, а справжній, дикий, той, якого ніколи не сідлали й не запрягали. Невисокий, кремезний, з великою головою і короткою стоячою гривою. Полохливий і майже невловимий. Спіймати дорослого Тарпана живим вважалося справою майже неможливою. І ось деталь, від якої все стає на свої місця. Дослідники давно звернули увагу, що влітку Тарпан був мишасто-сірим, зовсім не білим. А от восени він обростав густим світлим підшерстям, і взимку його тіло ставало майже білим. Темними лишалися тільки голова, ноги, грива і хвіст. Тобто табун тарпанів узимку справді виглядав як табун білих коней. Геродот нічого не вигадав. Йому просто описали те, що люди бачили на власні очі – узимку у степу. Про людей, які жили в цьому степу разом із цими кіньми, у нас є окремий фільм про ямну культуру. Посилання на нього з'явиться просто зараз, подивіться після цього. І ось що варто сказати окремо, бо про це майже не згадують. Тарпан – не якась екзотика з далеких країв, це наш кінь. Він жив саме тут, у цьому степу, разом із людьми, які тут селилися. Його бачили скіфи, його бачили половці, його бачили козаки. І в українських джерелах він трапляється як звичайна степова тварина, а не як дивовижа. Тобто між рядком Геродота і останнім живим Тарпаном лежить понад 2000 років, протягом яких цей кінь просто був. Не легендою, не переказом. Тлом. Тепер поставте це поряд. В одному реченні античного тексту стоять дві речі – озеро і коні. Озеро потрапило на карти всієї Європи. Його малювали найкращі уми свого часу, друкували в атласах, копіювали 1600 років. А коні лишилися просто рядком у книжці. Про них не сперечалися, їх не наносили, ними не цікавилися. Дикий кінь – не географічний об'єкт, його на карту не поставиш. І поки картографи століттями перемальовували одне одному водойму, якої немає, справжні тарпани паслися в тому самому степу, живі. Їх можна було поїхати і побачити. Ніхто не поїхав. 1879 рік. Український степ. Убито останнього дикого тарпана, існування якого підтверджене науково. Ще один. Останній із тих, що жили в неволі, помре в 1909-му. І все. Вид, який пасся тут тисячі років, якого бачив кожен, хто жив у степу і про якого написав Геродот, закінчився. Тепер складіть дві дати. Озеро, якого не було, прибрали з карт у 18 столітті. Тобто помилку помітили і виправили. Коні, які були, зникли в 19-му, через 100 років після того. Виходить дивна річ. Ми встигли виправити те, чого не існувало, і не встигли зберегти те, що існувало насправді. 1500 років уваги дісталися синій плямі на папері, а тим, хто ходив по цьому степу живим, не дісталося майже нічого. Якщо ця історія зачепила вас так само, як і нас, поки ми її розбирали, вподобайка під відео справді допоможе таким фільмам існувати. А в коментарях напишіть свою думку про одну річ. Чому за 1600 років ніхто так і не поїхав перевірити,
Через довіру до авторитетів? Через дорожнечу подорожі? Чи просто нікому не спало на думку, що перевіряти взагалі треба? І ще одне прохання. Якщо у ваших краях є місце, яке на старих картах підписане зовсім не так, як сьогодні, напишіть про нього. Нам справді цікаво. А якщо хочете продовжити, просто зараз на екрані з'явиться наш фільм про чорнозем. Карта показувала тут воду, якої немає, а в цій землі є те, що є насправді. Ми почали цей фільм із карти. З великого синього озера між Бугом, Збручем і Случчю. Тепер ви знаєте, що його там немає і ніколи не було. Що намалювали його не з брехні, а з правила. І що за тим самим правилом ми живемо досі. Просто карта тепер у телефоні. А ще ви знаєте, що в тому самому реченні поруч з озером стояли живі коні. Озера не стало на папері. Коней не стало насправді. Дякуємо, що дивилися до кінця.